Вітаю вас в ефірі Суспільного та Українського радіо «Радіо Олтава» програма «Тема дня». Новий археологічний туристичний маршрут від Скіфії до Русі презентували в Полтавській області. Де він проходитиме, які місця пропонують відвідати туристам, в чому особливість маршруту? Про це говоритимемо з директоркою Департаменту культури і туризму Полтавської обласної державної адміністрації Валентиною Вождаєнко. Доброго вечора. Доброго вечора, шановні. І директором комунального управління історико-культурного заповідника Більськ Полтавської обласної ради Ігорем Коростом. Вітаю. Доброго вечора. Зараз коротка інформація про маршрут і продовжимо розмову. Перший археологічний туристичний маршрут Полтавської області від Скіфії до Русі проходить через Полтаву, Опішню та Більськ. Його протяжність 120 кілометрів. Туристам пропонують відвідати найвідоміші археологічні пам'ятки скіфської та давньоруської доби. На території Більського городища мандрівники не лише побувають на місці розкопок скіфських поселень, а й оглянуть курган «Розрита могила» та цілюще Більське джерело. На локації Опішнянського городища піднімуться на Лису гору. Це найвища точка в області над рівнем моря – 208 метрів. А також відвідають Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному і будинок Кричевського Лебіщака. У Полтаві туристи оглянуть пам'ятник шведам від шведів. Зупинитися всі охочі матимуть змогу в зеленій садибі села Мала Рублівка Котелевського району. За матеріалами Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Полтавської облдержадміністрації. Новий археологічний туристичний маршрут проходитиме через Полтаву, Опішню та Більськ. Чому саме так вирішили? Тому що саме пам'ятки археологічні, вони дуже цікаві і змістовні, і цікаві не тільки для нас, не тільки для науковців, а вони дійсно цікаві на цьому маршруту для туристів, в першу чергу. Ну і, звичайно, щось хочеться завжди презентувати нове, неординарне. І насправді ще туристичного археологічного маршруту, якби на Україні такого не було, тому це таке ноу-хау. Як правило, завжди говорили, що об'єкти і пам'ятки археологічні, їх потрібно консервувати, пам'ятні знаки не показувати, тому що в нас є чорні археологи. Це велике зло, бо потім приходять і розкопки роблять не ті, кому потрібно. Тому, працюючи протягом ось останніх років з нашою командою, ми зрозуміли, що чим більше людей знає про пам'ятки, тим більше їх охороняють всі. І в першу чергу не тільки туристи, а в першу чергу ті люди, які мешкають коло цих пам'яток. Тому, зрозуміло, от навіть із метою захисту і презентації ми і запропонували такий туристичний маршрут. Тим більше, що, як ми бачимо пам'ятник шведам від шведів, це саме комплекс пам'яток Полтавської битви. Але ніколи ми його не розглядали, що він розміщений саме на курганах скіфської групи. Тому це також цікаве поєднання. Якщо ми всі заходимо до Національного музею-заповідника гончарства, ми його виключно розглядаємо як бренд гончарства, який брендується до ЮНЕСКО, як нематеріальна культурна спадщина, є таким духовним посилом нашої України. Але рядом цікавий археологічний курган романської культури, і це 8 століття нашої ери. І надзвичайно цікава і оглядовий майданчик, і те, що ми можемо в подальшому зробити. І цей маршрут зроблений не стільки для того, для презентації цих об'єктів, як і ще для того, щоб ми бачили, що нам треба розбудовувати, що нам треба робити, щоб туристу було цікаво до нас приїхати. Ми його звістовно програмою наситили. І, звичайно, комплекс пам'яток Більського городища. А скажіть, будь ласка, цей туристичний маршрут вже працює, вже можна відвідати. І на кого він розрахований? Це студенти, діти, чи, можливо, люди, які люблять історію? Ви знаєте, він абсолютно розрахований на всіх. Тобто тут нема обмеження. Так, зазвичай діти до 15 років, можливо, їм і не дуже цікаво. Але всім небайдужим людям, які люблять нашу історію. Насправді, ми на сьогодні все, що робимо Департаментом культури і туризму, в галузі туристичній, нам хочеться якомога більше розвинути внутрішній туризм. Коли у нас буде розвинутий внутрішній туризм, тоді буде посил для прийому іноземних гостей наших. І на цьому маршруті абсолютно цікаво всім, тому що це неповторні ландшафти. Якщо ми думаємо, що вони є десь, насправді вони ландшафтний дизайн, начебто його Бог спланував так, щоб турист бачив. Фотосесія, коли йде із цього туристичного маршрута, от в Фейсбуці я дивилася, на світлини, як люди виставляли, це начебто і не в нас. Тому що ми інколи йдучи в швидкому темпі, не замічаємо цих красивих світлин, цього життя, яке нам Бог подарував в нашій славній Полтавщині. І, звичайно, кого може залишити байдужим Опішня? Насправді нікого.
кого може залишити байдужим Більське Городище. Це така завершена домінанта археологічна в туристичному маршруті, саме Більське Городище. І навіть якщо на сьогодні ми всі говорять, що ми ще не маємо таких пам'яток, які повинні цілеспрямовано презентувати археологічну спадщину Більського Городища, то хочеться доповнити наступне, що і в Європі, і світові цікава сама ця ландшафтна територія, незаймана, яку можна оглянути, яка цікава природним ландшафтом, яка наповнена там, де недорозвідували, цікавим історичним таким величезним підґрунтям. І насправді кожен хоче взяти в руки лопатку, щось пошукати, щось подивитися, тому що насправді кожна людина вона хоче щось знайти, зрозуміє. І коли людина щось знаходить під час розкопок, це ще один величезний плюс. І, звичайно, це театралізація. Театралізація, вона доповнює, вона робить настрій, вона робить позитив. Люди різнопланові були на першій презентації, ніхто не стомився, всім цікаво, всі чекали продовження. На сьогодні, насправді, вже є ті туристичні фірми, які з нами їздили, і які готові приймати туриста, але туристичний маршрут, він далі буде опрацьовуватися науково вченою радою Полтавського краєзнавчого музею. Потім виходить методична розробка для екскурсоводів і туристичний фільм. Це готовий вже продукт, по суті, у якому буде описане не тільки там відстань 120 кілометрів, а і плюс, і мінус, тому що це заклади розміщення, заклади харчування, які турист вибере на цьому маршруті. Тому що Більське Городище, воно класне, сам Більськ класний, але ще от закладів харчування їх мало достатньо. Зате ми маємо вже достатній такий заклад розміщення готельного комплексу «Скіфія», який відповідає абсолютно всім вимогам. Хотілося б запитати щодо екскурсоводів. Їх навчали, напевно, тут плануються іноземні туристи, так? Щодо іноземної мови, знання іноземної мови. Розкажіть про це. На сьогодні ми у червні місяці провели підвищення кваліфікації екскурсоводів на базі нашого Полтавського університету економіки і торгівлі. І насправді на сьогодні ми маємо екскурсоводів зі знанням іноземних мов. Це абсолютно не проблема. Проблема в тому, щоб археологи ті, що вони хочуть, от саме цей маршрут презентували нас науковці-археологи. Тому що це складна тематика, але науковці бути екскурсоводом, вони також мають бажання, і це додаткова буде заробітна плата, якийсь додатковий тобто стимул. Тобто екскурсоводами будуть науковці? Як правило, так, це науковці. Це не спеціально, тому що це навчені, не спеціально люди? Навчені люди, хоч потім вони можуть бути. Коли вони нашу методичну роботу вивчать, вони можуть бути. Але насправді це повинні бути саме археологи. Яким чином будете продвигати цей туристичний маршрут за кордон, щоб іноземці про нього чули і, звичайно, приїжджали до нас і таким чином дізнавалися не тільки про нашу історію, але й ми могли заробити. Я думаю, що Ігор Іванович зараз мене доповнить, тому що в нас літом такий цікавий випадок був із Шотландії. От він зараз цей випадок розкаже краще, бо він спілкувався. Дійсно, в останні роки після того, як ми значно збільшили підтримку і допомогу на розвиток і популяризацію Більського Городища, більше людей за кордону стали цікавитись Більським Городищем. Ця тенденція, в принципі, з року в рік в останні роки була, але в 2018 році ми зростаємо, можливо, там не пік популярності, але бачимо, що науковців, а також простих людей із Європи цікавить історія Більського Городища. І от, наприклад, в цьому році велика кількість туристів там з Польщі приїжджала, а також науковці. Але найцікавіший випадок був, коли Роберт Пік, це громадянин Шотландії, який шукає коріння і вважає, що деяка група шотландського населення пішла саме від населення скіфів, приїздив на Більське Городище декілька разів. Він має плани тут щодо розбудови туристичної інфраструктури, значно цікавиться пам'яткою, підтримує нас, допомагає зараз, вивчає можливість реставрації знахідок з Більського Городища на території Шотландії, в спеціальних установах, реставраційних центрах. І те, що говорить він, що ми, на жаль, не завжди бачимо те, що в нас є, і воно унікальне, наша історія в українців, в жителів Полтавщини. А вони от цікавляться і бачать, і вони просто в захваті від того, які пам'ятки археології. А хочеться дізнатися, кому більше цікава наша історія? Це науковці справді закордонні, чи це прості звичайні люди, які цікавляться історією? Ви знаєте, якщо б ще б років 3-4 назад, я, мабуть, би відповів вам, що більше науковці, але
з плином цих подій, які відбуваються в нашій державі, люди стали значно більше цікавитись історією нашої держави, значно більше стали подорожувати, значно більше популяризують пам'ятки, цікавляться активним відпочинком, активним туризмом. І тому в останні роки, фактично всім верствам населення цікаво подорож. І як до Бельського городища, так і поряд пам'ятки, які з ним розміщені, а також територію Полтавщини. От розкажіть, у вас є можливість зараз презентувати історико-культурний заповідник Більськ. От що цікавого для туриста можна побачити саме у вас? Перше, що спадає на думку і про що слід говорити, це те, що це найбільше, раніше ми говорили в Європі, але зараз таки провели знову за допомогою науковців, а також жителів Європи, таке дослідження, що це найбільше городище всіх часів у світі, тобто немає більших за розміром. Площа близько 5 тисяч гектарів, обнесена 37-кілометровим валом, протяжність його, висота в деяких місцях і нині до 10 метрів. І якщо ми такі ми українці, якщо ми їдемо подивитись там Стоунхендж, єгипетські піраміди, Колізей, то от своє власне, яке ще масштабніше, ще цікавіше, кожен із нас повинен це побачити і пройнятися цим духом історії, які були наші предки, які в них були можливості. І фактично це було протомісто-держава на той час, за скіфської доби, де проживало, певно, десь близько 100 тисяч людей. Унікальні природні ландшафти, також можливість розглянути, переглянути фактично безперервний процес археологічних досліджень, які проходять на Більському городищі від квітня, там, скажімо, до жовтня-листопада, прийняти участь у цих дослідженнях. Щороку на Більському городищі розкривається величезна площа. Я впевнений, що на території Лівобережної України ніде більша по площі не розкривається археологічна територія. Плюс надзвичайна інформативність, велика кількість античного матеріалу, першу чергу з Греції. І можна вивчити історію як від скіфської доби, так і до епохи нового часу 17-18 століття. От нещодавно на Більському городищі було знайдено рідкісні знахідки, серед них і золоті прикраси, неушкоджена амфора скіфської доби. Де ви зберігаєте ці речі? Я знаю, що ви планували створити музей. Чи вдалося вам це зробити? Згідно законодавства України, знахідки після опрацювання передаються науковцями до музейних закладів нашої держави. На даний момент, оскільки заповідник Більськ не має таких умов для зберігання, вони передані на рік на тимчасове зберігання до Харківського музею археології Харківського національного університету імені Каразіна. Саме ці науковці спільно з представниками заповідника і проводили дослідження, тобто вони зараз їх опрацьовують, досліджують, з ними проводиться реставрація з предметами, з цими. Предмети, повірте, унікальні, мають надзвичайно як інформативність, так і грошову оцінку. І після цього вони обов'язково передані будуть до фондів заповідника Більськ. Верніше, вони вже передані і обліковуються на постійному зберіганні в фондах заповідника Більськ. І після того, як буде музей Більського городища на базі історико-культурного заповідника Більськ, ці знахідки, зрозуміло, що будуть займати одну з провідних головних ролей. У 2018 році вже замовлено і фактично довиконується проектно-кошторисна документація на реконструкцію приміщення в самому селі Більськ. Більська сільська рада Котелевського району передала на баланс області приміщення двохповерхове колишнього дитячого садочку, де, в принципі, можна все це буде розмістити як адмінприміщення заповідника Більськ, так і музей, виставкові зали і так далі. І там, в принципі, як передбачається, у 2019 році за кошти обласного бюджету, за сприяння і за участі в грантових програмах обов'язково повинні розбудувати музей гідного рівня, скажімо так, європейського і сучасного. Ну і логічне запитання, чи не боїтеся чорних археологів після оголошення цього туристичного маршруту? Валентина Олегівна правильно говорила, що чим більше про пам'ятки знають, тим якби більша увага місцевого населення, яке також допомагає в контролі, охороні, збереженні пам'яток. Тобто, наприклад, коли люди бачать, що
чорні археологи проїжджають або ходять, то вони повідомляють, наприклад, історико-культурний заповідник Більськ працівників. Здійснюється велика кількість об'їздів, як самих представників заповідника Більськ, так і спільно із органами охорони культурної спадщини району і області залучаються представники поліції. Тому, слава Богу, у нас таких, як прогнозувалось, після цих всіх знахідок, бо дійсно проблема чорної археології в межах України надзвичайно велика. У нас, слава Богу, з цим великих проблем немає. Ну і до вас запитання. Які знахідки, які відшукали на Опішнянському городищі, вважаєте найцікавішими? І ми ще говорили з вами, що, можливо, ви принесете фото прикрас. Так, ми вам принесемо фото прикрас. Колись я була в Луврі і відвідувала музей саме археологічний, як завжди археологія, де, ну, найнижче знаходиться. І мене запитують, хто з тобою ходив? Кажу, зі мною ходила тільки ще одна жінка, яка в групі була в екскурсії, тому що як вона з тобою пішла, чого вона пішла археологію дивитися? Тому що переконуєш людей, що золото, прикраси, вони завжди в жінок були і в того часу, і в нашого часу. І це, мабуть, один із найголовніших посилів. Тому насправді найголовніша наша знахідка – це наш знаменитий перстень. Він уже став таким символом, оазою Більського городища. Він такий брендовий знак, який ми далі на ньому популяризуємо. І на сьогодні вже розробляючи навіть зали експозиції музею, от особисто вже я бачу, як ми будемо презентувати цю знахідку. Знайшов її наш відомий археолог Олександр Борисович Супроненко. Насправді, навіть оті глиняні речі, які в тому році, ну, це просто унікальна знахідка, щоб знайти повністю цілісний такий гончарний виріб. Це просто таке буває, ну, там, як археологи говорять, на десяток років одна знахідка, навіть більше, тому що попередня – це десь у Львівській області такі знахідки були. Тому на сьогодні, звичайно, 111 років досліджувалося Більське городище. Всі знахідки, як правило, археологічна розвідка забирає з собою, музей ховає там, звідки приїхали науковці. І, на жаль, Більське городище має цих знахідок, сам заповідник найменше. Тому наше тепер головне завдання – наповнити фондами, повернути, що ми можемо повернути до Більського городища, те, що по праву належить їм. А взагалі, ви сказали, що в Україні це перший туристичний археологічний маршрут, так? Ну, я принаймні не чула, чи є ще інший археологічний туристичний маршрут. Ви вважаєте, що буде популярний, і таким чином наша область може навіть заробити кошти певні, так? Взагалі, це турист те, що робиться для того, щоб населення наше було більш спроможне, економічно краще жило. От говорять, що таке, от інколи депутати районних рад говорять, нащо нам туризм? Що ми з цього будемо мати? Ну, приїдуть туристи, не поїдуть і на тому залишаться. От ми в неділю досліджували Березово-Рудківський парк з комплексом пам'яток. Ми зразу виявили своєю командою три нових об'єкти культурної спадщини, які зараз заносяться до реєстру. Це унікальні. Я не кажу, що там є піраміда і все останнє, але цей комплекс, він, мабуть, би був кращий, чим Уманський заповідник, який їздять всі. Просто до нього треба докласти зусиль. І от саме депутати районної ради говорять, що з цього буде, що ми матимемо. Матимемо те, що люди автоматично, от за зразок у нас є вже Опішня. Коли починав Лесь Миколаївич Пошивайло це розбрендовувати, насправді, чи були кав'ярні, чи були магазини, чи були сувенірні кіоски, чи продавався там національний одяг, чи інші такі сувеніри, які цікаві людям. Чи було стільки закладів харчування? Ні, не було. На сьогодні, ви подивіться, кожна людина в Опішні, вона як мінімум торгує. Торгують не тільки ж сувенірні лавки. Бабуся винесла яблуки, бабуся продала все, що вона вдома виростила. Турист по дорозі все купив. Можливість людині заробити. Людина, яка хоче заробити, вона може заробити, тому що ми сьогодні повинні, як влада, зробити такі можливості для людей і такий посил, щоб малий бізнес розвивався. А турист – це якраз саме те, що нам приносить економічний плюс, і саме те, що малі підприємства, такі середні, у нас насправді ж нема середнього класу на сьогодні людей. От середній клас людей, як мінімум, це будуть тоді, коли в нас будуть туристичні об'єкти. Треба, щоб було кому продавати. А люди, вони знатимуть, який буде попит, на що, на яку продукцію. От на сьогодні Котелевський район, готельний комплекс «Хостел», ну, потрібний просто.
це легко зробити. Там є такі приміщення величезні, які можна брати і по грантовій програмі будь-який вигравати і переобладнувати. Саме сам Більськ і саме село Щебільськ, люди не зрозуміли, що це цікаво. Я навіть нашому пану Олексію Бондарю, який завжди є добрим спонсором наших всіх заходів, говорю, ви б уже не стільки вкладали в розвиток агропромислового комплексу, як треба вкладати в розвиток якихось хостелів, зелених таких невеличких садиб, ну навіть зелена садиба. Це постійний заробіток людей. От скільки ми їх зараз маємо, працюємо над тим, щоб, звичайно, збільшити кількість цих зелених садиб, але ну, от люди, вони вже зрозуміли, що у Кременчуцькому районі зелена садиба і бренд «Вергуни». Вони успішні, вони працюють, у них це добре виходить. А ви говорите, що постійно апелюєте до депутатів обласної ради, просуваєте свої ідеї. От як вони реагують? Виділяють кошти на туристичну галузь, на археологічну інфраструктуру? Ви знаєте, в цьому році, я можу сказати без перебільшення, що в нас є фракції, є політика, це інше. Але те, що наших депутатів Полтавської обласної ради, культура і наша історія, вона об'єднує, це без перебільшення так. Я хочу сказати, що і голова обласної державної адміністрації завжди звертається до всіх фракцій. Ми співпрацюємо для того, щоб ми отримали якісь кошти. Ми взагалі робимо звіт перед кожною фракцією. І звіт по планах. Ну, не було такого, щоб нас ще не підтримали. От дивіться, на сьогодні вперше в Україні прийнята з ініціативи голови обласної державної адміністрації комплексна програма розвитку Більського городища. Паралельно прийнята комплексна програма розвитку галузі культури і мистецтва. Але там окремий розділ є культурна спадщина і археологія. Тобто будь-який напрямок ми можемо підтримати. На сьогодні, крім приміщення, крім 1 200 000 гривень, які на науково-проектно-кошторисну документацію депутатським корпусом виділені, пройшов тендер і найближчим часом буде придбаний сучасний гарний автомобіль. 1 100 000, скільки так. Ви там за нього гроші маємо, також це ж депутати. Я не кажу, що ми маємо абсолютно сучасну техніку. Якщо ми рік назад проводили археологічну розвідку, навіть на Більському городищі, соромно було перед науковцями і перед іноземцями, бо ми проводили міжнародну археологічну польову школу, і коли іноземці приїздять, техніки абсолютно було недостатньо. На сьогодні ми маємо гроші на послуги найняти ті самі бульдозери, ту важку техніку, яка нам потрібна для проведення розкопок. Але ми маємо абсолютно сучасні всі такі європейські матеріали, якими можна проводити розкопку. Від лопати нормальної. Угу. От хотілося б на сам кінець, не так багато часу залишилося. Розкажіть, будь ласка, про плани. Які ще туристичні, можливо, маршрути плануєте втілити на Полтавщині, про які ми ще не знали, не чули? Насправді, сьогодні ми взяли орієнтир на найголовніше. Нам треба навчити наших дітей, наше юнацтво, наших студентів, нашу молодь любити своє полтавське. Тому ми взяли такий бренд «Люби Полтавщину». Вона така різна, вона така унікальна, вона унікальна історією, ландшафтним дизайном, пам'ятками, культурною спадщиною, промисловим туризмом. Тобто до чого ми не візьмемо, у нас абсолютно постаті, відомі постаті особистостей людей, які є. Без перебільшення, це золотий фонд нашої української нації. Тому ми на сьогодні працюємо і розробляємо нову стратегію розвитку туризму. Вона ще місяць-два буде в розробці, поки ми дійдемо до презентації Полтавської обласній раді депутатському корпусу, і вона буде широко обговорюватися з громадськістю. Що ми робимо найголовніше? Ми зараз працюємо над створенням туристичних кластерів. В Диканці вже, скажімо, такий створений, він починає працювати. Зараз вже на виході стратегія розвитку туристичного кластера Новосанжарського, Козельщинського, Решетилівського, Новосанжарського, Козельщинський, Решетилівський, 4 райони, то і та географія. Ми працюємо з технічним університетом, є там чудова кафедра, і вони нам допомагають співпрацювати, точно так і з університетом економіки і торгівлі, з науковцями. Чому ми робимо над туристичними кластерами і звідси працюємо? Тому що ми, як чиновники, можемо продумати будь-який продукт, але цей продукт повинен бути цікавим людям. А туристичний кластер – це те, що іде знизу, де є попит. Ви вивчаєте попит. Ми вивчаємо. І саме головне, щоб наше, можна побудувати все, але туди ніхто не доїде. Тому треба вкладувати так економно і гарно. Дякую. І ще буквально одне запитання. І все ж таки, якщо от когось із наших глядачів зацікавить маршрут від Скіфії до Русі, от куди звертатися, щоб відвідати? До Департаменту культури і туризму Полтавської обласної державної адміністрації. У нас є відділ туризму
і музейної справи. У нас добра, гарна, молода, ініціативна, креативна команда. Ви, як бачите, в нас і директор, самий молодший, мабуть, в Україні. І ініціативний, тому що ініціативи дають і чують люди, і депутатський корпус підтримує тоді, коли є реальні ці пропозиції. Тоді на реальні пропозиції можна отримати і фінансування, і все інше. Спасибі. Дякую за розмову. Говорили ми про новий археологічний туристичний маршрут від Скіфії до Русі, який представили на Полтавщині. Про нього розповіли Валентина Вождаєнко, директорка Департаменту культури і туризму Полтавської облдержадміністрації, і Ігор Корост, директор комунального управління історико-культурного заповідника Більськ Полтавської обласної ради. Нагадаю, ви дивилися нас на Суспільному та слухали в ефірі Українського радіо «Радіо Полтава». Для вас працювала Марина Проскурняк. Дякую за увагу. Побачимося.